Ринок нерухомості – невід'ємна частина економіки нашого району. Ця область фінансового ринку завжди цікавила пересічних громадян. На думку експертів, ситуація на ринку нерухомості, що ще недавно перебував майже на межі краху, почала змінюватися на краще. Ситуація змінилась к лучшему. Я считаю, что ринок недвижимости начинает себя вести более профессионально. Открываются новые проекты, открываются люди начинают смотреть на недвижимость по-другому. Майже завжди попит в нашому районі перевищував пропозицію, але останнім часом ситуація дещо змінилася. Сьогодні більше предложення. Но предложення какого? Предложення по завищеним цінам. Тобто реальний спрос сьогодні намного ниже і намного сьогодні покупатель диктує умови. Спрос сьогодні в основному на однокомнатні квартири. Даже выкупают те квартиры, например, это гостинки, это общежития, малометражки, самые в ходу именно вот такое бюджетное жилье. Двухкомнатные менее ходовые, трехкомнатные, соответственно, еще менее ходовые, а четырехкомнатных мы даже уже как-то начинаем забывать. Завдяки певним неприємним обставинам, що відбулися не тільки в нашій державі, а й у всьому світі, ціни на нерухоме майно дещо знизились. Однокомнатні квартири сьогодні пропонують в діапазоні від 28 тисяч доларів і до 45 тисяч доларів. Тобто тут вже йде різний метраж квартири, розположення, етажність і так далі, состояние квартири. Если речь идет о двухкомнатной квартире сегодня предлагают от 40 тысяч долларов и до 58. У нас вот есть 58 тысяч, хорошая квартира. То есть трехкомнатные квартиры сегодня идут в цене 55 и заканчивая 70 тысяч. І менше предложень по чотирьохкомнатному. Але купити квартиру пересічний українець просто не має можливості, адже банки впровадили досить жорсткі умови кредитування. І сплачувати підвищені відсотки по кишені далеко не кожному. Тому все більше мешканців району просто орендують квартири, бо для них це єдиний спосіб отримати дах над головою. Віта Шайтарова, Олександр Костенніков, студія БАРТ.